Всім привіт! З вами знову житомирський міні-трактор з мотоблока. Наступне переобладнання. 8 кінських сил. Мотоблок Зубр. Ось такий. Трошки попрацював уже в ходу був. Ось привезли нам його, щоб ми з його зробили тракторця. Ось на його зроблені майже всі комплектуючі. Ось будемо переробляти. Зубр. Восьмерка. Ось такий мотоблок. І через пару днів буде з його тракторець. Кого цікавить замовлення, переобладнання, телефон залишу у підписі. Пишіть, дзвоніть, заходьте, приїжджайте, дивіться, які ми робимо тракторці.